Студія Андрій Паньків, вітаю вас. Близнюків, які народилися 9 років тому із сумарною вагою 6 кілограмів 700 грам, вчора, 6 серпня, нагородили в Івано-Франківську, адже це рекорд України. Далі представник Національного реєстру рекордів України та батьки близнюків. Так, дійсно, це є рекордом. Ми самі здивовані, що в місті Івано-Франківську 9 років тому назад народилося два богатирі з сумарною вагою 6 кілограм 700 грам. От нас ущасливили, що в нас буде двійня. Ну, дуже зраділи, чоловік плакав. Ми чекали двійні, тому що мама з двійні, все-таки через покоління це могло бути, і так і, в принципі, сталося. Хоча в сестри і в братів, що в маминої сестри двійнята, то в них немає. 650 кілометрів пішки подолали канадійці з Києва до селища Ворохти. Усе для того, щоб привернути увагу суспільства та влади до потреб українських дітей-сиріт, адже по дорозі відвідували дитячі будинки. Такий марафон назвали «Ходотоном 2018». Завершили його в суботу. Як зустрічали волонтерів у Ворохті, бачила Лідія Середюк. Ці діти готуються зустріти марафонців. Вже у Ворохті мають до них приєднатися і разом пройти 5 кілометрів. Зараз ми йдемо зустрічати. Там вирішили з Києва, мають прийти, і ми зараз всі зібралися і маємо йти і зустрічати. Буде весело. Чи хочеш зараз давати тобі? Так, я думаю, що я її здолаю. Я дуже хочу. 24 роки поспіль у цей науковий табір приїжджають діти з усієї України. Зараз тут відпочивають 200. Щоб ці діти могли пізніше встати на ноги і адаптуватися в суспільстві в Україні, треба якраз проводити такі табори, де є різні майстерні. Марафонці пройшли дистанцію у 650 кілометрів. Фантастична бригада, фантастичні люди з нами ходили, поміч була цілий час, а люди дуже гарно до нас відносилися, хоча й були проблеми, я зламала руку по дорозі, але вже загубилися більше, тому що трохи були пригоди з лікарнями, але все вийшло. Марафонці три дні йшли, а один відпочивали у наметах. Маршрут тривав 2 місяці. Дорогою відвідали майже десяток сиротинців. Трошки я був забутий, виглядав як інтернат в 90-х роках. Але ми зацінили до адміністрації, там вже роблять порядки і запам'ятали. Ми мусили вертатися на другий день, купувати дітям чердички, іграшки. У Ворохті до марафонців приєдналися діти, які відпочивають у таборі. Разом пройшли селищем останні кілометри. У центрі їх зустріли місцеві жителі. Лідія Середюк, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати». Також у Ворохті відбувся дводенний фестиваль «Віадук Арка», яка об'єднує покоління. Його розпочали в суботу. У день відкриття там побувала наша знімальна група. У центрі Ворохти людно, адже сьогодні, 4 серпня, стартував фестиваль «Віадук Арка», яка об'єднує покоління. Дійство розпочали з нагородження учасників спортивних змагань, які приурочили до фестивалю. Волейбол, перше місце ми у Ворохті отримали. Змагання були правда шкода, що більше учасників не було. Дуже подобається. Все у Ворохті робили порядок, не бачимо інфраструктура. Це не розвинена, тобто немає ні тротуарів, немає доріг. Нічого не робить. Просто коли лише йде фестиваль, всі роблять підготовку. Для гостей міста та туристів організували майстер-класи, концерти та ярмарок. Треба звучити глину, і тоді все получиться. Дивіться, зараз так оберемо, піднімаємо глинку праву. Третю хвилинку на п'єдесталі займає. До кінця лишаємо глинку для дна. Ми тут показуємо ази, але знаєте, деякі люди кажуть, вчите людей глечки робити, ви тут вчите задоволення отримувати. На опорах старовинного австрійського віадука нові мурали. З нагоди цьогорічного фестивалю художники Юрій та Марта Підчук зобразили трембітарів. Лідія Середюк, Дмитро Самарський, ЮА «Карпати».
Ну що ж, у мене поки все. В студії був Андрій Паньків. Надалі дивіться програму «Карпатський ранок». А наступний випуск новин вийде о 13:30. На все добре.